дитинстві кожна хмарка – персонаж. А от глянь, пливе побрів телесик. За ним женеться відьма, що аж-аж нашарошила свій хитрючий носик. Ярила проковтнув крилатий змій, забагровів, зіщулися в клубочок. Його розв'яв сильний буревій і залишився ситцевий димочок. Кучері білі линуть синю даль, в небесній гладі чешуть коси діви, а букаси вдягнув новий сандаль. Вітри розпелихали коням гриву. Хтось виклав з хмарки ангельське крило, а ось пухнастий хвостик лисмикита. Живе в людині кожній джерело, дитинство творчість за руками скрита. Вітайте, люди, в хмарках! Хто казав, що ви не доростете до сивинки? Важливо, щоб ніхто не забував дитинство розмальовані стежинки.